Баскетбольна команда «Одеса» безславно завершила виступи в Суперлізі на домашньому паркеті. Підопічні Олега Юшкіна програли харківським «Соколам» 72-79 і пропустили суперника вперед в турнірній таблиці. Тепер одесити десяті, передостанні. За останні кілька років це найгірший виступ нашого клубу в Суперлізі. Мотивації радувати уболівальників у баскетболістів вже немає. У грі проти харків'ян «Одеса» втратила перевагу в 11 очок. Третю чверть господарі програли 18-28, четверту – 15-23. По второй половине у меня сложилось такое впечатление, что нету никакого характера у многих, что не могли себя заставить сыграть для болельщиков, для своей собственной совести. По второй половине у меня сложилось такое впечатление. У цьому чемпіонаті команда Олега Юшкіна проведе ще дві виїзні гри – проти черкаських «Мавп» і Южненського «Хіміка». З різних причин команді не допоможуть Рамел Браун, Дюк Монді, Юрій Кондраков і Ділейні Блейлок. Завершувати провальний сезон «Одеса» буде із сімома гравцями в заявці.